За домашнє насильство постане перед судом. За інформацією слідства, мешканець села Селійський Володимир-Волинського району вчиняв домашнє насильство щодо колишньої дружини та дітей. Чоловіка неодноразово притягали до відповідальності за такі дії. Він перебував на превентивному обліку у поліції за категорією «сімейний насильник». Будучи на підпитку, чоловік систематично чинив психологічне насильство над дітьми та екс-дружиною, з якою продовжував жити разом. Лаявся, погрожував, залякував. За такі дії волинянин відповість перед судом.